Як відбуваються вибори у нас у Республіці Білорусь, менавіта у Берасті, у першій окрузі, так? Я як назиральник мало бачу, що відбувається у комісії, тому як на посідженні комісії я трапити не можу. Комісія об'явила своє, то, що відбувається такого там помешканні не посідженнями, а робочими моментами. І я їм перешкоджаю своїми розмовами, присутності виконувати їх обов'язки. Так це вони мені написали в моєму відказі, коли я попросив присутничати при перевірці підписів, зданих претендентами у кандидатів. Ну і сьогодні, коли я почув інформацію о том, що у одного з кандидатів, з претендентів не ухвалили шмат підписів, мене це викликало шмат питань, тому я сумніваюся, тому що я не бачу тих підписних листів, як мені їх показали, я на власний очі переконався, що це правди, вибори відбуваються відкрито, голосно, ось, і ховати нема що. Ну, коли не показують, то я теж сумніваюся. Другий момент, на який я звернув ще під час посадження комісії, це навіть перепитав шмат разів, так, скільки підписів ви отобрали. Мне сказали, что по всех трех кандидатов, які здали подписи, так отобрали по 200 подписів. І удокладнили по 20%, як потребує Виборчий кодекс. Насамрэч, так, одні здали 1000 подписів, хтось трошки більше, так, Леонід Брич, наприклад, здав амаль 4000, ну і коли брати 20%, то це буде не 200 подписів, так, а буде 2 рази більше. Ось, коли казати про того ж Шаренду, так, вони здали 1100 з лишнім підписів, так само там не буде 200, повинні отобрати для перевірки більше підписів, не 200. Тому мене одна ця арифметика одразу озадачила, так, що за математики у цій комісії сидять. Так. Другий момент, який уразив, коли виступав Сергій Вакуленко, керівник ініціативними групами по збору підписів противників акумуляторного заводу, і він звернув увагу на те, що того ж претендента Дениса Турчаняка не зареєстрували на той підставі, що відповідно Виборчому кодексу громадські об'єднання не мають права вилучати своїх претендентів у кандидати. Але ж правильно то, що Конституція гарантує це право громадським об'єднанням. І 137 артикул Конституції стверджує, що коли закон якийсь інший документ законодавчий, і він суперечить Конституції, то він не має юридичної сили. Ось. І на це той самий Сергій Вакуленко намагався звернути увагу, але комісія дружно, одноголосно проголосувала, що вони будуть керуватися не Конституцією, а менавіта Виборчим кодексом. І Дениса Турчаняка на цій підставі не зареєстрували. Ось. Ще один момент, який так само кинувся у очі, це те, що на сьогоднішній день ми бачимо, що відсіяли амаль усіх кандидатів. Для мене, наприклад, так само шмат питання визиває те, що не дали реєстрацію Олександру Кабанову. Не ведаю, наскільки там правильно, неправильно, кажу, нема прозристості в цьому процесі, так? І нема можливості переконатися на власні очі, що справді Кабанову відмовили неправильно. Тим більше з моєї практики я стикався з такими випадками, коли навмисно скажали дані по певних непожаданих претендентах, щоб їх позбитися. Ось, а тому кажу, є шмат питань, і те, що маємо на виніку, так, ми маємо 2 діючих депутатів, які зараз напишуть заяви там, на відпуск, так, ось, і одного репетитора, так, Шаренду Панасюк Поліну, ось, які будуть зараз удільничати у виборах у агітаційній кампанії.